Всіх вітаю! Сьогодні будемо розучувати медитацію, яка допомагає справлятися із сильною депресією, із сильними депресивними станами. І вона допомагає пройти крізь свої ментальні такі затьмарення до радості власної душі, до щастя, світла, радості своєї власної душі. Сама медитація супроводжується мантрою Вах'я-гуру. Вах'я-гуру як оцей путь крізь темряви до світла, крізь темряви своєї власної свідомості, ментальних відбитків, думання і так далі, до світла і радості своєї власної душі. Тому Вах'я-гуру, тобто путь через велику мудрість до великої радості. Великою це не про більше-менше, це про істину. І ва, якщо казати вахи, ва, це як стан води, тобто, по суті, ніби як стишити свою власну воду. Якщо ми подивимося на нашу структуру, то це, власне, другий центр. Вода як чистота води, чистота відчуттів, чистота проявлення своєї власної внутрішньої дитини. Вона як ніяк відчуває, вона як ніхто відчуває душу. І оці імпульси через емоції, через відчуття, через чуттєвість, через такі якісь емпатичні моменти, вона дає можливість це ідентифікувати. І, власне, якраз для ідентифікації, а не для того, щоб туди пірнути. І тому це ніби як і возносить нас над цим, але в той же самий час ми і крізь це проходимо, для того, щоб очистити все, свою свідомість, всі свої тонкі тіла, для того, щоб дійти до радості, істини в собі, своєї душі в цій плоті. Ось, тому я б рекомендувала взяти медитацію на мінімум на 40 днів. Якщо ви дійсно відчуваєте такий апатійний і не позитивне бачення свого майбутнього, скажімо так, або ви взагалі туди не дивитеся, чи у вас немає натхнення навіть дивитися в ту сторону, то візьміть цю медитацію, попрацюйте з нею, поспостерігайте, як вона на вас буде впливати в розрізі хоча б 40 днів, щоб можна було вже говорити, який ефект вона на вас має. Як її виконувати? Ми будемо сідаємо в просту позу, можете сісти лотос, напівлотос, турецька поза, так, щоб вам було зручно сидіти. Можете щось під сіднички собі підкласти, для того, щоб, якщо ви відчуваєте, що ваша спина постійно ніби як намагається вперед балансувати, бо вам некомфортно тут сидіти, то підкладіть щось під сідниці, щоб вам було комфортніше тримати свою вертикаль. Очі в нас будуть привідкриті взагалі на 1/10, тобто будемо дивитись на кінчик носа, очі фактично повністю закриті, трішки на привідкриті такі маленькі щілиночки, будемо орієнтуватися на кінчик свого носа. Як ми розміщуємо свої руки? Руки, ось ми поєднуємо свій пальчик до пальчика, долоньки дивляться в сторони, ми цими зворотніми частинками долоньки, торкаємося, об'єднуємо пальчик до пальчика. Ви будете відчувати навіть таку трошки напругу, тому що коли ми торкаємося пальчиками, в нас тут є нігтєва пластина, і вони ніби як ковзають одна до одної. І для того, щоб тримати пальчик до пальчика, потрібно докладати певного зусилля. Великі пальці, ось вони також разом і дивляться вниз. І розміщуємо між серцем і горловим центром, між нашим 4 і 5 центром, чакрами. І очі фактично закриті, орієнтуємося на свій ніс, робимо вдох і на видосі звучимо 16 разів Вах'я-гуру. Вах'я-гуру, тобто 16 разів. Тобто розподілити так, щоб під час нашого, поки ми робимо видих, щоб ми 16 разів прозвучали Вах'я-гуру. Ніякого музичного супровіду не буде, ми будемо звучати самі. По часу рекомендація від 11 хвилин і доводити до 30 хвилин. Тобто мінімум 11 хвилин посидіти в цій медитації, провідчувати, прожити, відчути ефект оцієї мантри, ніби як вища мудрість вібрує всередині вас і проводить вас крізь
затьмарення своєї власної свідомості, які змушені вас бачити цю реальність як щось не позитивне, не натхненне, не радісне і те, що не має майбутнього. Так? Тому саме вахі гуру, оці такі священні, скажімо так, комбінації дають нам можливість висвітлити в своїй свідомості і побачити просвітлення в своїх буднях, в своїх думках, в своїх рішеннях, вчинках і відчути оце натхнення, радості буття в цій плоті. Ось, займаємо позицію. Займаємо позицію, закриваємо свої очі і починаємо медитацію. Вдох. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 вахі гуру. Вахі гуру, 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 в
Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру. Вахегуру, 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 Вахегуру.
Вахігуру, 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 Вахігуру. Вахігуру, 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 Вахігуру. Вахігуру, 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 Вахігуру. Вахігуру, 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 Вахігуру. Вдох. Затримка. І видих. І розслабив руки. Проскануйте себе. Відчуйте, як мантра звучить всередині вас, як вібрація. Кожного разу фіксуйте свій стан, як ви себе почуваєтесь, як до медитації, після медитації, і стан, який буде з кожним днем змінюватися. Саднам.